Пані Оксана, маєте ухвалювати сьогодні проект бюджету, ще розглядати у другому читанні на 2022 рік. І ви, як у нас представниця Івано-Франківщини, яка була обрана по мажоритарному принципу, так, ви є представник. І там що передбачається на місцеві громади? Плюс 6 мільярдів гривень на соціально-економічний розвиток і ще 9 мільярдів на інфраструктуру. Дивіться, ключові речі, які зараз, власне, стосуються всього місцевого самоврядування, які піднімають усі, це є декілька поправок, що будуть стосуватися таких ключових моментів. Перше, це є ПДФО. Який відсоток ПДФО буде направлений на громади. Зараз розглядається робоча версія, що це має бути 4%. Цих 4% ПДФО, насправді, нам би хотілося, щоб вони пішли на розвиток, але швидше за все вони підуть на покривання різниці в тарифах. Але ми би дуже хотіли, щоб були ухвалені поправки, яка передбачає окреме покривання різниці в тарифах. Це перше зараз нам цікаво, бо я не знаю, яке рішення по цьому прийняв бюджетний комітет, який засідав вчора вечором і ще сьогодні зранку. Другі поправки – це стосується, власне, освітніх субвенцій, на те, щоб освітні субвенції покривали повністю всі витрати, і, власне, було доручення Кабінету міністрів показати, розробити нам нову освітню формулу. Я знаю, що Міністерство освіти її розробило. Тепер ключове завдання, щоб вона була включена в державний бюджет. До речі, пані Оксана, а є вже прописано в проєкті бюджету, як будуть виглядати ті комісії для розподілу субвенцій? Дивіться, по розподілу субвенцій це переважно робиться так, ці кошти вираховуються від загальної кількості по формулі. Тому дуже важливо, щоб формула була змінена не така, як сьогодні. Що мається на увазі? Наприклад, якщо для міського населення кількість учнів 29 дітей в класі є абсолютно нормальним, то для сільського населення це треба просто знизити планку. Ви вказати, що для сільських шкіл така норма має бути, там, наприклад, 21 дитина чи 20 дітей. І тоді ми можемо сказати, що буде фінансуватися. В інакшому випадку міста, якщо, наприклад, 29 дітей немає в класі, то означає, що освітньої субвенції не поступає взагалі на вчителя. І тому це йде за рахунок міських бюджетів. А в селах просто починають закривати школи. Тому, щоб цього не допустити, це називається, власне, якісна, хороша освітня формула. Ще один ключовий момент – це є, щоб акциз на сигарети, акциз на пальне, він в повному обсязі доходив на місця, тому що це теж є дуже важливі бюджетоутворюючі на місцях речі і податки. А там точилися дискусії, пані Оксана, так, що хотіли прибрати цей акциз із місцевих громад просто і хотіли передати до державного, ну, вже до центру. Так, і плюс формула того, як він буде розщеплюватись. Тобто ми все ж таки вважаємо, що він має йти напряму, а не загальний рахунок і після цього розщеплюватись, тому що ми розуміємо, що ці кошти будуть йти із затримками. Ну і, звичайно, ключове питання для всіх місцевих громад – це є тарифи. Тобто ми чудово сьогодні розуміємо, що ми розуміємо тенденції до кінця цього року, які будуть по тарифах, по договорах, яка буде ситуація наступного року, ми не знаємо, але опалювати школи, лікарні, інші заклади, ну, всі зобов'язані. Пані Оксана, щодо тарифів, на початку осені, на початку сесії, прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомляв про те, що не буде підняття тарифів, і задля цього був підписаний навіть відповідний меморандум із місцевими радами щодо непідняття цін в опалювальному сезоні. Яка ситуація, от, на прикладі вашого округу? І сюди ж хочу ще додати ту ініціативу, програму масштабну, яку анонсував президент України нещодавно стосовно енергомодернізації багатоквартирних будинків. До річ, що правильно річ зачепили. Перше, що стосується підняття тарифів. Ну, фактично, ми можемо вам констатувати той факт, що уряд каже, ми не будемо піднімати тарифи для населення, вони залишаться незмінними. Але вони піднімаються для підприємництва, тим самим ми розуміємо, що для населення все підніметься. Вартість пального, вартість продуктів харчування, вартість хліба, це все підніметься і воно все одно вплине на населення. Що стосується, наприклад, тих же місцевих рад, в пакеті НСЗУ надання медичних послуг взагалі не враховані тарифи. Тобто собі уявляєте, що вони все одно зараз зросли на 16,40, це по меморандуму, а ми розуміємо, що їхня вартість біля 30 гривень метр кубічний. Тобто де, ще треба десь винайти
майже 100% компенсації. А ці кошти не закладені в тарифі, наприклад, для лікарень, поліклінік. Тобто ми уявляємо, яка левова частка паде на місцевий бюджет. Тому ми вважаємо, що при затвердженні нового пакету НСЗУ повинні враховуватись бути такі кошти, як енерготарифи, хоча б частково. І друге питання – це є гірські. Ви знаєте, що мене округ належить, у нас є багато гірських територій, це Прикарпаття ціле, і медикам не враховані доплати за гірські. Це є така для вчителів, для всіх це є обов'язково згідно закону. Тому ці речі ми будемо просити, щоб вони були враховані. І друге, що стосується термомодернізації. Я особисто спілкувалася з тими керівниками ОСББ, які цього року взяли енергокредит. Це є, власне, енергодім, є така програма державна. І я би дуже хотіла, щоб вона покращилася в тому сенсі, що надзвичайно тяжка бюрократична складова. Уявіть собі, коли ОСББ в березні подає заявку, у нас таких є два ОСББ, з якими я комунікувала, і тільки в середині, початок серпня, кінець липня, їм приходить якась відповідь. Ви собі можете уявити, скільки ми часу втратили на те, щоб прийшла якась відповідь, поправте, будь ласка, дві коми. Потім знову їм відсилаєш. Тобто ця процедура повинна бути спрощена. В інакшому випадку люди розчаруються в цій програмі. Я би, звісно, хотіла, щоб ця програма працювала краще. У мене вже є на цей план повністю конкретно виписано по пунктах, що потрібно змінити. Ці навіть керівники, які на власній шкурі відчули, як це, готові приїхати і розповісти. Про таку зустріч ми будемо говорити в міністерстві. Тому термомодернізація – це, звичайно, плюс. До цього всього ми б з вами повинні були говорити, які державні регулятори впливу будуть на наших ключових моментів – облгази, обленерго. Це зараз, звичайно, ключові речі, бо з ними працювати дуже складно на місцях.